Їм вдалося перетворитися з нішевого експериментального рішення в законодавця, якщо не моди, то розмірів точно. Буквально за 3 покоління. Про його появу ходили слухи та пророцтва, з яких не всі справдились. І ось він – Samsung Galaxy Note 3. Перше враження, що користуєшся смартфоном, а не плафоном. Як цього очікуєш? І чи то меги 5.8 та 6.3 на це вплинули, чи то знову варто схилити голову в поклоні перед корейськими розробниками. Чому знову? А тому що тут, як і в S4, вони умудрились збільшити дисплей, не збільшуючи корпусу в порівнянні з попередником. Так, потрібен деякий час, щоб звикнути користуватися смартом таких розмірів, але потім всі інші здаватимуться просто дитячими іграшками. До речі, про корпус. Він тут дуже тихий, тобто не скрипить. І дуже вишуканий. Повинен був би бути. Завдяки неочікуваному ходу з задньою кришкою. Вона зроблена текстурованою під шкіру, з пластику, як у старих радянських автомобілях. І за враженнями цей пластик дійсно нагадує панель старих авто. Проте, коли тримаєш смарт у руці і дивишся на дисплей, складається відчуття, що є у ньому щось шкіряне. Ну, принаймні зі шкіри молодого дермантина точно. Але оскільки це не так, то й не варто боятися, що строчка навколо на кришці почне торочитися, так як вона декоративна і виконана з пластику. Дисплей тут видатний, і все рівно, що його PPI менше 400, а точніше 386, що менше, ніж в інших флагманів. І можливо я придерся, але мікроскопів замість очей у мене немає. Та й на 5,7 дюймів тут роздільна здатність Full HD, а в мене в ноуті менше. Тому хто я такий, щоб придиратися? Я собака-придирака! Ту-ту-ту-ту-ту-ту! І тому інколи тут можна придертись до яскравості дисплея. Тому що інколи здається, що дисплей недостатньо яскравий. І навіть тускловатий. А що ви хотіли від Super AMOLED? Але залізо цього смарта тускло не назвеш точно. Навіть дуже рідко. І тут стало радісно за майбутнє. Адже тут встановлений Snapdragon 800 або ж Exynos 5420 та цілих 3 гіга оперативки. Але в бенчмарках він не сильно відривається від своїх конкурентів з 2 гігами. І чомусь стало сумно. Проте не дуже, бо результати в Antutu тут вражаючі в цілих 34 687 балів, що практично втричі рубає минулорічні флагмани, та й нинішні також. Але не втричі. І не вдвічі. І навіть не в півтора рази. Але навіть попри неймовірно потужне начиння, все ж двічі за період тесту траплялися жорстокі такі підвисання. Але надіємося, що у сейловій версії таке теж траплятиметься двічі на рік. В Україну Note 3 поставлятимуться з Exynos'ами, тобто такими ж, як і у нашому тестовому зразку. Те, що відрізняє Note від інших Samsung'ів S Pen, штука корисна для швидких нотаток, наприклад, в дилемній S Note. Скасувати чи скасувати? Ось в чому питання. Trouble – це програмний, тому його повинні виправити. І якщо хтось із Samsung дивиться нас, телефонуйте в Південну Корею, Південну Корею. Вони чекають цього. Ух ти ж йо! Тепер з пеном можна тицяти не лише в дисплей, а й в клавіші. І він, як і раніше, органічно вписується в дизайн смартфона. Камера має тут хеллоуінські нахили, тобто 13-мегапіксельну камеру і здатність записувати Full HD відео. Так, я не помиляюсь, ми також чули про Note 3 на Snapdragon, який може записувати відео в роздільній здатності 4K. Але в Україні такі не водяться. Офіційно. Поки що. Фотоблокнот робить явно краще, ніж я малюнки. Та й більшість інших смартфонів. Але це ж флагман, так і повинно бути. Відео теж проблемним не назвеш. Коротше кажучи, він на флагманському рівні. Нормально я малюю. У Вінсі Battery Test він дуже, ну просто неймовірно приємно вразив, протримавшись 6 годин, 42 хвилини та 3 секунди до першого сигналу про те, що батарейка в ньому таки сідає. Та ще більш ніж годину, тобто 8 годин, 2 хвилини та 42 секунди загалом до вимкнення. І це при таких потужностях і такому дисплеї. Це був огляд Samsung Galaxy Note 3 від сайту vinci.com.ua. Тож підписуйтесь на нас усюди і лайкайте все, що зможете. До зустрічі! Занадто довго. Занадто глибоко засовую. Samsung Galaxy Note 3.
Я собака придирака. Ту-ту-ту-ту-ту.